Майже два місяці Дніпропетровська газета «Наше місто» проводила акцію «Передплата-2016». І ось довгоочікуваний результат. Головний редактор газети зустрічає переможців. Цього разу їх троє. Насилали читачі свої анкети. І в випадковому такому порядку через лототрун розіграли ці хлібопічки, три хлібопічки. На півроку запас продуктів іде, продуктовий, це борошно і олія. І я думаю, що ще півроку нас будуть дуже добрим словом згадувати наші читачі, які виграли ці призи. Фортуна посміхнулась і родині Захарчуків. Пані Валентина каже, неймовірно здивувалася перемозі. До цього майже три роки вагалася і не відправляла листа до редакції. А подарунок, розповідає, виявився дуже своєчасним. Виписуємо ми вже давно, декілька років. Ну, от, понравилося на мені, так як в мене ще син загинув в зоні АТО. Там дуже цікаві для нас статті, закони про учасників АТО. Ну, от, ну, рішила поучаствувати в акції. Спочатку я не вірила. Ну, от ця хлібопічка, я мечтала всю життя. Головний редактор також зазначила, була вражена, що переможцями виявилися люди, які передплачують газету майже з початку її заснування. На її думку, це саме те, для чого варто працювати і надалі. Аліна Цибульник, Володимир Позняк, новини 9 каналу.